На очах сльози, а на серці – радість. Юрій – військовослужбовець і віднедавна – тато. Дякую, що обрали наш пологовий. Щастя, що може відчувати людина, яка, в якій народжується дитина. Щастя. Про народження сина Юрій дізнався ще на фронті. Виконував бойове завдання на Запорізькому напрямку. Після дзвінка від дружини відразу відпросився та поїхав до родини, згадує чоловік. Дружина позвонила, порадувала. У мене так вийшло, що я відчував, що щось не то, щось сталося. І я вибіг швидко, взяв трубку, і мій дружина мене так повістила, що у мене син народився. Юрій та Наталія мріяли про парні пологи. Та все вийшло інакше. Жінка народжувала одна, бо чоловік не встиг повернутися з бойових дій. Ну, ми дуже хотіли і чекали. Ну, я все ж таки за те, щоб життя тривало. І зручного часу немає, і не настане ніколи. Треба жити, ну, зараз. І завтра може й не бути. Спеціалісти прогнозували пологи на 21 березня, але за день до запланованої дати у жінки відкрилася кровотеча. Була загроза для обох. О 6 ранку Наталія потрапила до лікарні, а вже о 7:15 побачила довгоочікуваного синочка. Коли кровотеча у жінки під час вагітності, то йде ліч на хвилини. Коли він кричав на операційному столі, отий малий Богданчик, ну, ми були всі щасливі. І оці сльози, які ми бачимо, ну, вони коштують дуже багато. Подружжя назвало немовля Богданом, на честь побратима, якого в майбутньому планують взяти хрещеним батьком. Наразі ж мріють лише про одне – мир Україні. І про донечку, додає пан Юрій. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов, Open News, телеканал відкритий.